Олія, яйця та картопля здорожчали у Дніпрі за останній тиждень. По 2 гривні додала в ціні й гречка. Кілограм у середньому коштує 18 гривень. Трохи подешевшали макаронні вироби, свинина та курятина. Не змінилася вартість хліба та цукру. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». За словами експертів, більш-менш стабільні ціни на продукти триматимуть до перших рішень Кабміну. На сегодня мы наблюдаем на ценовом рынке пока более-менее стабильную ситуацию, потому что никаких воздействий еще нет, никаких, скажем так, новых рисков не проявилось. Посмотрим, как пройдет эта пленарная неделя, как пройдет первые решения, какие будет принимать кабинет министров.